Уманський пологовий будинок на карантині виконує свої головні завдання. Допомагає малюкам з'явитися на світ і лікує жінок. Про те, які зміни все ж таки відбулися в умовах пандемії і з набранням чинності другого етапу медичної реформи, розповів директор комунального некомерційного підприємства «Уманський пологовий будинок Уманської міської ради» Олег Семенда. В умовах епідемії на коронавірус Уманський пологовий будинок працює в карантинному режимі. В закладі запроваджені обмежувальні заходи, а саме обмежена госпіталізація хворих на планову оперативні втручання, заборонені відвідування вагітних, роділь, породіль та наших хворих, які знаходяться в стаціонарі. Запроваджений в закладі також масочний режим в жіночій консультації, в приймальному відділенні та в клінічній лабораторії. В закладі запроваджений також посилений дезінфікуючий режим. Заклад в умовах карантину надає невідкладну акушерсько-гінекологічну допомогу нашим хворим, які поступають як в стаціонар, так і звертаються в жіночу консультацію. Під час карантину проводяться пологи, оперуються хворі в невідкладних станах, також проводиться лікування вагітних в відділенні патології вагітності, які потребують госпіталізації. В жіночій консультації проводиться постійний моніторинг стану вагітних, який здійснюється в телефонному режимі. Також здійснюється ведення вагітності згідно діючих наказів МОЗ України, які потребують щомісячного та щотижневого нагляду за вагітними в умовах жіночої консультації. Дані пацієнти, вагітні жінки, вони звертаються і бажано їм звертатися за попереднім записом в жіночу консультацію та при відсутності проявів гострої респіраторної вірусної інфекції. Звернутися або записатись на прийом до лікаря можливо за допомогою інтернету, через телефон реєстратури жіночої консультації, а також записатися на особисті кабінети лікарів жіночої консультації та кабінети ультразвукової діагностики. Рішенням сесії міської ради нашому закладу виділено 130 тисяч гривень для придбання засобів індивідуального захисту та дезінфікуючих засобів та антисептиків. На сьогоднішній день заклад забезпечений дезінфікуючими засобами, антисептиками для рук, частково забезпечений засобами індивідуального захисту. Наразі проводяться роботи щодо закупівлі засобів індивідуального захисту, таких як масок, респіраторів, захисних окулярів, щитків, епідемічних костюмів та інших засобів. Уманський пологовий будинок не входить до переліку лікувальних закладів, які надають безпосередню допомогу хворим на коронавірусну інфекцію або з підозрою. Тому ми працюємо з більш-менш здоровими пацієнтами, з вагітними жінками. Вагітні, термін вагітності, яких становить до 22 тижнів та мають прояви коронавірусної інфекції або підозру, або підтверджений випадок, медична допомога їм надається в умовах Уманської міської лікарні інфекційного відділення. Якщо термін вагітності перевищує 22 тижні вагітності та є признаки коронавірусної інфекції чи підозри, ці вагітні спрямовуються на лікування до міста Черкас, до Черкаського пологового будинку в легкій та середній формі перебігу хвороби. Коли хвороба перебігає з тяжким перебігом, ці пацієнти, вагітні жінки, направляються до Черкаської обласної лікарні. Заклад готовий до надання допомоги вагітним із проявами вірусної інфекції. В закладі наявний бокс для госпіталізації вагітних, роділь та породіль та інших хворих з гострими проявами інфекційних хвороб. Це боксована палата, яка має окремий вхід, санвузол, і вона пристосована для прийняття пологів та спільного перебування матері і дитини в післяпологовому періоді. Також у закладі додатково обладнана додаткова операційна кімната, палата інтенсивної терапії для лікування хворих з проявами інфекційних захворювань, окрім коронавірусної інфекції. На сьогоднішній день проводяться пологи без участі партнерів в зв'язку з карантинними заходами, які запроваджені по всій країні. Не працює школа підготовки сім'ї до пологів. Дані заняття проводяться індивідуально при огляді лікаря на прийомі в жіночій консультації, проводиться вивчення цих всіх занять проводиться, і лекції надаються, і співбесіди для того, щоб вагітна більш була усвідомлена про перебіг пологів, про перебіг вагітності. В індивідуальними заняттями це відбувається. Маючи нагоду, хочу звернутися до наших пацієнтів, особливо до вагітних жінок. Шановні, якщо ви маєте
прояви гострої респіраторної вірусної інфекції, то в першу чергу треба повідомити свого дільничого лікаря-акушер-гінеколога та звернутися до лікаря сімейної медицини, до свого сімейного лікаря, який повинен вас лікувати і спостерігати, і забезпечувати супровід під час лікування. Якщо ваші симптоми погіршилися, піднялася висока температура понад 38 градусів, з'явилася задишка, кашель та інші тяжкі симптоми, викликайте швидку медичну допомогу. Тому що лікарі швидкої допомоги та сімейні лікарі за перебігом захворювання визначать покази до госпіталізації, як до інфекційної лікарні, інфекційного відділення Уманської міської лікарні, так і до Черкаського пологового будинку. В разі приїзду до нашого міста вагітних жінок з інших регіонів чи з інших держав, які не мають на сьогоднішній день прописки в нашому місті, на сьогоднішній день з 1 квітня запрацювала реформа, друга частина реформи галузі охорони здоров'я. Це коли йде кошти, будуть спрямовуватися за пацієнтом, за надану медичну послугу. Тому сьогодні прописка, реєстрація не мають ніякого значення. Кожна жінка вагітна і невагітна, вона має право звернутися в Уманський пологовий будинок за медичною допомогою. І ми раді її допомогти, поставити на облік по вагітності, забезпечити супровід під час вагітності, прийняти пологи, прооперувати, надати невідкладну медичну допомогу. В рамках реформування галузі охорони здоров'я прописка і реєстрація не потрібна на сьогоднішній день. Госпіталізація пацієнтів до Уманського пологового будинку, до стаціонарних відділень здійснюється так, наступними шляхами. За направленням лікаря жіночої консультації в плановому порядку, це для підготовки до пологів, до оперативних втручань. Також може бути самозвернення при невідкладних станах, але найчастіше пацієнти потрапляють машиною швидкої допомоги. Тому, якщо у вас виникли невідкладні стани акушерського гінекологічного напрямку, чи це вагітність, розпочалися пологи, викликайте машину швидкої допомоги і госпіталізуйтесь до нашого закладу, де ви отримаєте якісну медичну допомогу. На сьогоднішній день запрацювала другий етап реформи галузі охорони здоров'я, де будуть оплачуватись надані послуги лікувальними закладами, які уклали угоду з Національною службою здоров'я України. Уманський пологовий будинок уклав угоду з Національною службою здоров'я України, отримав специфікацію і договори на 4 види медичних послуг, включаючи пологи, консервативну та оперативну гінекологію, та також роботу жіночої консультації. На сьогоднішній день на пологи не потрібно купувати медикаменти та вироби медичного призначення, тому що вони входять в пакет медичних послуг. І лікувальний заклад зобов'язується забезпечити наших роділь, породіль виробами медичного призначення та лікарськими засобами. Додатково в закладі не запроваджений масочний режим станом на сьогоднішній день, так як ми працюємо і повинні працювати із здоровими хворими. Ті хворі, які мають підозру на гостро-респіраторну вірусну інфекцію, вони будуть ізольовані у нашому відповідному боксі, де буде обмежений контакт як з іншими пацієнтами, так і з обмеженим кількістю медичних працівників. Ще раз наголошую, що хворі з підозрою або з підтвердженням COVID-19 будуть отримувати медичну допомогу у спеціалізованих закладах, які розподілені по області наказом управління охорони здоров'я. Прийшовши на роботу, кожен медичний працівник повинен бути оглянутий черговим лікарем, де визначається його загальний стан, обов'язково вимірюється температура і отримує медичний персонал допуск до роботи в стаціонарному відділенні, а також в жіночій консультації. Також при зверненні до нас пацієнтів все розпочинається з вимірювання температури. Це наш звичний режим роботи, незалежно від епідемії коронавірусу, чи є вона, чи немає. Ми завжди повинні виміряти температуру тіла наших пацієнтів, як в жіночій консультації, так і в стаціонарі. На сьогодні це перший крок і перший етап щодо визначення ризиків захворювання наших пацієнтів та медичного персоналу. На сьогоднішній день продовжується ведення пологів в індивідуальних пологових залах, де перебуває одна роділля. Також після пологів жінка госпіталізується і перебуває в палаті сумісного перебування матері і дитини, де вона перебуває одна з своїм немовлям. На сьогоднішній день, на жаль, в умовах епідемії і карантину відвідування наших роділь
та породіль заборонені в зв'язку з тим, щоб обмежити доступ сторонніх осіб в лікувальний заклад та зменшити ризик захворювання як самих пацієнтів, так і медичного персоналу. На сьогоднішній день, враховуючи результати роботи акушерсько-гінекологічної служби області і пологового будинку в частності, ми маємо тенденцію до зменшення кількості пологів по всій країні, в середньому на 10-12%. Цей стан спостерігається протягом останніх 3-4 років. Це, на мою думку, пов'язано як і з соціальним станом, так і з матеріальним забезпеченням наших родин, а також із міграцією населення в молодому віці, які в більшості були, працювали за кордоном і, скажімо, відклали народження дитини на якийсь пізніший етап. Тому сподіватися на збільшення кількості пологів в Україні на даний час поки таких підстав немає. Кількість пологів може збільшитись в лікувальних закладах. Це може бути в зв'язку з тим, що, враховуючи реформу, яка відбулася, деякі лікувальні заклади області не отримали дозволу на проведення цих пологів і з ними не укладена угода з Національною службою здоров'я для проведення пологів та надання такої медичної допомоги при пологах. Тому ці люди, вони змушені будуть шукати той лікувальний заклад, який має цю угоду, який буде забезпечувати їх медикаментами безкоштовними і надавати цю послугу безкоштовно. Тому в окремих закладах, можливо, кількість пологів і збільшиться за рахунок того реформування, яке відбувається. На сьогоднішній день немає значення, яка прописка, яка реєстрація. Кожен громадянин України може звернутися в будь-яку лікарню за отриманням медичної допомоги і там її отримати, незалежно від прописки. Тому, а заклад, відповідно, якщо він має укладену угоду з Національною службою здоров'я на надання даної послуги, за пролікований випадок повинен отримати кошти і компенсацію на лікарські засоби, які на сьогоднішній день повинні бути забезпечені для даного пацієнта. Щоб звернутися до лікаря акушер-гінеколога жіночої консультації, не є обов'язковим наявність направлення від сімейного лікаря. Ця така спеціальність, як акушерство і гінекологія, не потребує таких вимог. Жінка може звернутися як самозверненням, так і за направленням сімейного лікаря, так і за направленням лікуючого лікаря, якщо йому потрібна консультація акушер-гінеколога, також машини швидкої допомоги. Будь-як можна записатись на огляд до лікаря в жіночу консультацію і взагалі звернутися до акушер-гінеколога. Не потрібно додаткових якихось направлень. Станом на сьогодні заклад забезпечений лікарями, акушер-гінекологами в повному об'ємі. Є деякі проблеми з лікарями-анестезіологами, неонатологами, це більш такі вузькі спеціальності, яких є дефіцит не тільки в нашому місті, а й по всій країні. Тому ми працюємо над цим і плануємо, і заручилися підтримкою міської влади щодо виділення службового житла. Якщо будуть такі категорії, наші спеціалісти виявлять бажання працювати в нашому закладі, то за підтримки міської влади буде виділено службове житло для даної категорії працівників нашого закладу. Коли заклад працює в режимі карантину, на даний час планові профілактичні огляди населення призупинені. Але я хочу нагадати, що по завершенню епідемії, ми сподіваємося, що вона завершиться найближчим часом, що ми її поборемо все-таки, я хочу нагадати, що кожна жінка повинна пройти профілактичний медичний огляд. Це огляд акушер-гінекологом з обов'язковим цитологічним скринінгом, який проводиться не рідше, чим один раз на рік. Тому жінки повинні про це пам'ятати і скористатися вже нашими послугами після завершення карантину.